Всім привіт! Хей, Аліхопа! Це Наталка Нешевець і Олександра Ластовецька на нашому вебінарі «Праця в Україні», «Праця в Швеції», «Праця для українців». Ти вже пристрибнула сьогодні. Я вже, да. Всі знають, де наші думки зараз, наші думки кожного дня в Україні. І я сьогодні рада представити наш другий семінар з циклу про профспілки. І для цього ми спеціально запросили Еміля. Еміль, на жаль, чи на щастя, зараз веде і займається своїми безпосередніми обов'язками, веде переговори за права працівників. І тому замість нього у нас інший гість, який почне, це Лінус. Лінус, до речі, почав розмовляти, з нами потровкався російською, бо ми говоримо про мігрантів. І мігрантів з різних країн, і ця профспілка, САК, або синдикалістська арбітрна, хай мене потім виправлять, займається допомогою безпосередньо і саме з фокусом на мігрантських працівників вже кілька десятків років. Написано купа брошур, одну з них я додавала до анонсу, це 100 історій, в якій можна повчитися, з яких ситуацій можна виходити. І ми сьогодні хочемо зосередитись безпосередньо на проблемах, на шахрайствах, на тому, як виходити зі складних ситуацій і коли профспілка може зарадити, навіть якщо це була чорнова робота, якщо ви працювали без документів і такі подібні історії. Тому, якщо у вас є кейси до розбору, я буду рада надати вам слово після невеличкої презентації Лінуса. І взагалі буде, якщо ви вільні, готові говорити на камеру під запис, будь ласка, якщо ні, ми будемо раді надати вам контакти. Ти спочатку налякала на камеру під запис, а потім... Я сказала просто про те, що пам'ятайте, що це запис, тому якщо ви говорите про якісь складні ситуації, які б ви не хотіли, щоб з'являлися на Ютубі, які були б використані проти вас, будь ласка, бережіть себе та свої приватні інформації. Або попередьте нас, або... Так. Тому, як я вже сказала, з нами зараз Лінус, згодом приєднається Еміль. Вони представники первинки САКу в Стокгольмі. А Лінус, безперечно, ще й представник їх профспілки, яка зосереджена саме на правах працівників. Будівничих, бигери. В Стокгольмі вони спеціально створили таку більш професійно орієнтовану на одну спеціальність саме на будівничих в Стокгольмі. Але ми говоримо не тільки про Стокгольм, тому що у нас, я сподіваюся, трошки згодом приєднається Олександр, який був волонтером в Мальмівському, і взагалі САК – це одна з дуже великих таких парасолькових організацій, яка займається дуже-дуже багатьма. І вони відкриті до співпраці, вони дуже відкриті до українців. І я ж кажу, за їх контактами можна звертатися, і саме вони, мені здається, знають найбільше по цій темі. Як я вже сказала, Лінус, він переговорник, його функція безпосередньо полягає в тому, щоб розмовляти з недобросовісними роботодавцями. Можливо, справа може бути вирішена до переходу в суд, якщо я правильно зрозуміла, але надалі я попрошу Лінуса представити і розказати нам більше про те, чим він займається, що таке перемовник в профспілці. Так, і раптом ми маємо тих, хто до нас сьогодні вперше приєднався, то сьогодні у нас хост, зробили Наталочку сьогодні хостом, іноді вона ко-хост, але набагато важливіше, щоб вона була хостом. Ми з Наталочкою в минулому колеги, але ми вирішили не розставатись після закінчення спільного проєкту, в якому ми приймали участь, і продовжувати вести ці вебінари. У Наталочки величезний досвід і з подкастами, і багато з чим. І взагалі вона дуже крутезна to work with, тому продовжуємо з нею. Хто бачить мене вперше, є Олександра, я голова Ukrainere.nu, і в цьому ми колеги з Наталкою також. Ми хочемо просувати все те, що потрібно нашим неймовірно розумним і класним українцям, які опинились тут в Швеції наразі, для того, щоб будувати майбутнє і впевненіше почувати себе на роботі. Hi, Linus. Now we... Natalka have done an amazing job on introducing you, and she has forgotten to introduce herself to our participants.
But anyways, she's amazing to work with. Today she is the host of this webinar. And after almost, what is it? Almost a year. I know that we didn't want to part our ways. We wanted to continue with our webinars. Everything for our Ukrainians, for them to feel safer while being here in Sweden. I'm Alexandra. I'm the head of Swedish-Ukrainian Association, Ukrainera.nu. And we work on making everything so that our Ukrainians would feel safe at work, would find their education, and would find their way for both living here in Sweden and if they need to return back to Ukraine with new skills and new knowledge and higher culture, everything best from the Swedish and Ukrainian culture. Thank you. Наталочка, ти продовжиш? Yes, so Linus, that was this 5 minutes. I was mostly talking about the purpose of this thing that I already told you before the recording. So we invite you here as a representative of SAC, a big and strong organization, especially with the focus for migrants. And you as a negotiator and one of the members, representatives, maybe you have a higher role. I don't actually know that much about you in specifically builders. How you call it, like LS, part of the union, which is huge and which probably knows the best all the bad cases of mistreating of the migrant workers, and that is probably I want to make our focus today. However bright and beautiful can be the life-work balance in Sweden, for migrants it sometimes is not achievable, and that's what I wanted to highlight after we already have an introduction of the what is trade unions, how brightly they can look for those who are on a well-paid constant contracts like other trade unions. So I invite you for the for the word, and please introduce us also who is negotiator, because this is your role. And I'm not very much aware maybe of all the nuances. So what you do, who you are, and what is the importance of SAC and Bigger. And sometimes please give me a little break so I can translate. Thank you. Turn on your microphone. Maybe I can, yes, unmute you. Yes, now we can hear you. What language do you want me to use? Probably better English today. Usually Alexandra can translate from Swedish. And yeah, I think it's better in English. We've had these issues in the trade union of language, and that's actually one of the main issues of who we are in Stockholm's Byggsyndikat. We are organizing all construction workers in the Stockholm area that wants to become a member. But in fact, the most common name in our member list is Alexander with O. At the same time, the mostly spoken language in our trade union is Russian. And let me translate. Sometimes give me breaks. Okay. Отже, найперше мене Ліна запитав, якою мовою говорити. Я відповіла, що я можу перекладати з англійської, оскільки Олександр піде трохи раніше, то не шведською ми будемо користуватися, а англійською. Сам Лінус є представником Стокгольмського синдикату первинки будівничих, як я вже сказала, і він каже, що попри це все, в їх первинці, в їх організації, якою саме він займається, найпоширеніше, найбільш вживане ім'я – це Олександр, саме через О. І найбільш вживана мова – це російська мова, для розуміння між усіма. Вот, yes. So, it wasn't an Alexander that I was just negotiating for today, but it was a Ukrainian man who's from the Western Ukraine, who is not very convenient with Russian language, but it's simply the only language that has been functionally working. So we have
one majority of Ukrainians and people from Central Asia and Caucasus, so to say, whose mother tongue is not Russian language. At the same time, we are a very pragmatic association. We are dealing with what we might call the realnost шведского социализма. Many people moving to Sweden have expectations of a welfare state life, and not everybody arriving from Ukraine, and especially the latest years, to the Swedish labor market have experienced that life of welfare. Отже, він каже, щойно я повернувся зі зустрічі з переговорів за українця, якого не звуть Олександр, попри те, що це найпоширеніше. Але от для нього, наприклад, це не дуже комфортно говорити російською мовою, хоч у нас переважна більшість взагалі наших учасників – це будівничі з України, із Центральної Азії та Кавказького регіону, і тому, звичайно, що ми всередині говоримо, наша мова комунікації російська, тому що це єдина мова, яку ми всі знаємо в той чи іншій частині, але і ми це робимо виключно з прагматичних міркувань, так би мовити, бо те, що ми бачимо, це реальність шведського соціалізму в його нинішньому вигляді. Багато хто, можливо, з вас чув чи знає таке поняття, як держава соціального добробуту, це, здається, називається українською, але при цьому мало хто з тих, хто приїхав з України останні роки, останні десятиліття взагалі відчув на смак, що це таке. Лінус, а якщо я буду говорити українською, чи ви будете розуміти, да? Я можу запропонувати, щоб ми сьогодні говорили більше і менше часу витрачали на переклад. Я буду говорити українською, Олександра буде говорити українською, а Лінус буде говорити російською, тому що це просто збереже час. І також питання, якщо треба, я можу уточнювати чи англійською, чи російською. Тобто давайте спробуємо такі формати. Я згодна з цим. Ми розуміємо, що це справді збереже для всіх час, для того, щоб... І якщо для Лінуса це комфортно, то... Да. Right, so we just agreed that we try to make it efficient the way we are doing in our unit. Yes. Ну, хорошо. Если я непонятность не говорю, лучше сразу просто остановить поезд. Так эффективнее, как Наталка сказала. Но я сказал, что это будет типа реальности шведского социализма. Да? В 2009 году меня пригласил Приамадия в Киеве отдать типа лекции на культурно-визуальный центр. Там было название «Миф шведского социализма». Тема тогда была... как отличает настоящее развитие или развитие последних 20 лет уже от те картины, которые были с времени Горбачева. Была такая сильная картина в конце Советского Союза, что есть такая социализм, рыночная экономика с человеческим лицом, да, где есть свободный климат для бизнеса, а во время очень солидная защита, социальная защита всех
граждан и жителей, в принципе, да. Сегодня кажется, что у нас другая тема уже. Столько количества украинцев уже переехали в Швецию. В 2010 году в Швеции было довольно мало украинцев, особенно здесь, в Стокгольме. Когда слышал русский язык на метро, это было очень часто те люди из Прибалтики или из России, которые давно уже жили в Швеции, да. Очень быстро стало огромное количество украинскоговорящих и русскоговорящих из Украины здесь, в Стокгольме. И есть во время мы увидели развитие на трудовом рынке в Украине последних типа 10 лет, где типа все трудовые законы, в конце концов, они просто бросили. Ну, законы, которые в практике не были действующие. И в конце концов, поскольку я понял, они даже просто удалили український В Україні була проведена трудова реформа, яка змінила законодавство як податкове, так і трудове. І там, да, стояли питання і про профспілки, і про те, хто платить податки. Да, це десь від 2010 року відбувалося. Да, ну, кажется, что закон в Украине сегодня чуть ближе от реальные правила на рынке. И это, конечно, не очень положительные правила для рабочих вообще. И Пелле и несколько коллег здесь, в Стокгольме, они основали союз, чтобы организовать не только те люди, которые готовы первые платить свои членские взносы, подождать полгода и потом спросить о помощи. И в всех скандинавских странах есть, ну, по статистике, очень сильные профсоюзы, да? И эти профсоюзы требуют, что если у тебя проблемы уже, когда ты хочешь стать членом союза, тогда не можем помогать. Да? Есть так называемый каренс. Это обычно 3 месяца или полгода или что-нибудь такое, да? Что надо уже быть член союза, чтобы тебе помогать союзу. Мы давно в синдикалистическое движение в Швеции сделал анализ, что это сумасшедшее, да? Когда столько количества рабочих в Стокгольме, гастарбайтеры или вообще миграционные рабочие, которые либо временно работают в Швеции, либо не в таких безопасных положениях работают в Швеции. И это уже 10 лет назад, когда я был в Киеве, я, наверное, обсуждал первую у нас в Швеции попытка организовать все мигранты, независимо от миграционного статуса и независимо от сколько месяцев уже был члена Союза. Поэтому
ну, было, когда Пелле и Эмиль начинали организовать, особенно в строительном синдикате на русском языке и на других языках, не на шведском. Это было не совершенно без фундамента, были опыты. А тогда, 10 лет назад, когда они организовали так называемый реестр в Стокгольме, это было, ну, все было на испанском языке, у нас было очень много бездокументных из Южной Америки, которые, ну, они были типа рабы, и работали в ресторанах, и в многих местах, где они вообще не видны, да, а работали вообще не по закону, ну, типа 60 часов в неделю вместе 40, ну, такие разницы, да. И другие профсоюзы в Швеции, они вообще не хотели это заниматься, потому что, ну, это нелегально, да. Они не мигрировали по легальному, поэтому мы не можем их помогать. Сначала перспектив САК, шведских синдикалистов, был, что независимо от миграционного статуса, это в интересе всех членов САКа, что все, которые работают на трудовом рынке в Швеции, что все эти люди организуем, независимо от, как выглядят бумаги. Украинская группа, которая у нас сегодня в Союзе, много, конечно, на директиве, а есть и много члены, которые вообще без документов. Есть... Багато хто до 2 роки назад, до початку повномасштабної війни, але вже з початком війни чули про можливість приїхати в Швецію по туристичній візі, знайти роботу і працювати таким чином. І я думаю, що цих людей у вас теж достатньо, особливо чоловіків. Ну, у нас многие варианты. Это не только среди украинцев. Но есть разные миграционные статусы. И принцип в строительном синдикате, который мы очень часто напоминаем наши члены, когда принимаем новые, что наш союз, мы не занимаемся отношениями между нашими членами и государствами. Миграционный статус – это для нас, конечно, практические проблемы. А для нас нет разницы, когда речь идет о какие права есть у людей, которые работают в Швеции. Да? И украинцы вообще находятся, если, ну, конечно, неумно сделать таких шаблонов, но можно говорить, что украинцы находятся типа в середине на этом, между этими экстремальные позиции, да, между теми, которые совершенно по закону с гражданскими правами, да, и теми людьми, которые работают в Швеции много лет, без нет никакого бумага.
может быть фальшивые паспорты, может быть посылают заявку асиля, и когда получает ответ нет, остается в Швеции, да, и наша челлендж в коммуникации это работать как синдикат всех строителей и не терять никакого группа по этим разным статусам. Например, часто бывает, что как переговорщики, когда мы помогаем члены из Польши или из Украины с какими-нибудь бумагами разрешения работать в Швеции, бывает, что они сами не считают, что свои коллеги на работе из Узбекистана, например, что они потенциальные члены Союза. Они говорят, что они нелегальные, да? Это другая категория человека почти, да? И там есть огромная задача у нас коммуницировать, что эти нелегальные коллеги, но это в ваших интересах организовать и их внутри Союза. Есть хороший пример, есть нехороший пример, например, но это типа пример, как отличается миссия нашего профсоюза от других профсоюзов, но тоже как отличает наша профсоюза иногда от перспектив, которые есть когда у людей, когда они без опыта или без хороших опыт профсоюзов приедут в Швецию, и оказается у нас бyggsindikatet. Я може трошки переб'ю. Hey, Emil, welcome on board. Yes, I don't know, Emil, do you speak Russian or other language? Because we now decided, okay, then we switch into English back. We decided that as I can translate from English, but I'm gonna speak Ukrainian. And since for Linus it's more practical to speak in Russian, he started speaking in Russian, but he understands my Ukrainian. Since you are now here on board, I'm going to be speaking a bit English, but then translating myself. And the first issue I was like posing that we know basics about trade unions. We want to know about problems specifically with migrants as trade unions, the thing that SAC is focused. And maybe you, Emil, also can start with, in 2 words, explaining what is syndicate, or I can explain it, or why the trade union, the whole SAC is called syndicale externum, and something of that. Just a second, I will translate that in Ukrainian. Я просто побачила, що Еміль до нас приєднався, сказала йому вітальне слово, трошки пояснила нашу мовну ситуацію, що Лінус говорив російською, я говорила українською, оскільки Еміль не говорить російською, ми будемо продовжувати, мабуть, вже говорити англійською, я буду перекладати. І я йому поставила питання, що ми загалом тут говоримо про те, не загалом, що таке профспілки, але чим безпосередньо займається САК, чому їх фокус на мігрантах, і, можливо, оскільки не всім знайомо, чому, що таке, щоб Еміль почав з того, щоб в 2 словах пояснив, що таке синдикат, його значення і до чого взагалі реферує, і на яких принципах стоїть САК. Your table is yours, Emil. Mm-hmm. A small issue why it's called syndikalisterna, the answer is easy. It's the labor movement has different roots, and our roots
are very influenced by the French, and in French, syndicate simply means union. So this word has transformed into syndikalisterna. It basically means SAC, the unionists. That's it. Да. Ну, від початку, що синдикалістерна, вона має дуже велику традицію, тяглість традиції з французької традиції боротьби, і від французького синдикат – це об'єднання, юніон, союз. І воно, звичайно, змінювалося, і зараз ми маємо різні конотації до цього, але базово це юніоністи, союзники, профспілковці, якщо я можу так сказати. Yes. The bigger question about migrants exploited in Sweden, I would like to take maybe 5 minutes to describe from our horizon how this looks, if it's okay. Yes. 2 years ago, there was a state research report about exploitation of migrants on the labor market, and the conclusion was horrifying. It said, there is basically no risk involved for a company who is exploiting and violating the rights of immigrants in Sweden on the labor market. Yes, thank you for making pauses for me. Отже, чому я зараз хочу знову ж таки повернутися про мігрантів і чому ми мігрантами займаємося. Десь приблизно 2 роки тому вийшов загальнодержавний звіт по нелегальній роботі і порушеннях в сфері надання Експлуатації мігрантів. Експлуатації мігрантів і трудової експлуатації. І висновки цього звіту були досить жахаючими, тому що в них значилося, що ті компанії, які безпосередньо експлуатують працівників, насправді їм нічого не загрожує, тобто їм нічого не буде за те, що вони неправильно проводять якісь трудові законодавства, права і так далі. Так, yes. Еміль? And why is this? I would say that there are 3 reasons for this situation that we are still in, a vast exploitation of migrant workers. 3 reasons. І чому це так сталося? Я вам хочу навести 3 причини, як уможливлюється експлуатація робітників. Yes. The first is that for the last 20 years, Sweden has gone through a number of political decisions that has connected migration laws with employment. In many different ways. За останні 20 років в Швеції було видано, підписано і імплементовано ряд законів, політичних рішень, навіть не законів, скажімо, політичних рішень, які повпливали на роль трудових відносин. It doesn't matter if you look at asylum seekers or work immigrants with permits or undocumented workers, and the problem is the same. It's a desperation for employments. І це не важливо, чи це будуть біженці або шукачі притулку у Швеції, чи це будуть працівники з правом на роботу з трудовою візою. У всіх питання одне – це відчаю пошуку роботи. Відчайдушне бажання знайти роботу. Вибач. Or in simple terms, for many different kinds of migrants, if you lose your employment, you get deported from the country. Простими словами, якщо для багатьох мігрантів, якщо ви втрачаєте роботу, то ви стикаєтесь з небезпекою бути депортованими з країни Швеція. This is the reason why thousands of people with work permits go to the cash machine at the end of each month, and they take back out a sum that the boss tells them to pay back for their wage. І це причина того, що дуже багато працівників наприкінці місяця вони йдуть, знімають готівку і частину цієї готівки повертають своєму працедавцю. Фактично це ми називаємо відкат. This is the reason why people work 24 hours straight when the boss says work all night and work tomorrow also. Це також причина, чому люди працюють 24 години на добу, коли бос їм каже, нам треба працювати 24 години на добу. This is the reason why female workers are forced to accept sexual harassment at work. Це також причина, чому жінки приймають і погоджуються на харасмент на робочому місці. Сексуальне домагання. Сексуальне домагання, да.
suddenly the employer, which can be a small construction company or a restaurant, gets the power to decide who can stay in Sweden or not. І таким чином ми стикаємо з ситуацією, коли раптом невеличка будівнича компанія або ресторан має в своїх руках силу вирішувати, хто залишиться в Швеції, а хто ні. This is the first reason, and I will tell the second. Це перша причина. The second reason is that in the Nordic countries, we have a very special labor model. We call it the Swedish model, but it could be called the Nordic model as well. Друге, це те, що ми тут в Скандинавії, в Швеції називаємо північна або нордична. Нордична, так і залишається нордична. Да, нордична модель, або ми її іноді ще називаємо шведська модель. And it says very clearly that the states should, as far as possible, stay out of labor issues, and the labor issues should be handled by the unions and industry organizations on their own. This is the Swedish model. Да, і шведська модель, вона безпосередньо, її значення – це те, що держава залишається далеко і поза справами трудових і робітничих прав. Всі ці права та обов'язки, вони лежать на профспілках, трудових союзах, синдикатах. So if you go to the police and say, I worked for 5 months, I didn't get my wage, in other countries, the police might do something, but in the Nordic countries, they will say, go to the unions. І таким чином ми стикаємо ситуацію, коли ви, наприклад, хочете поскаржитися, що я працюю в Швеції вже 5 місяців, я 5 місяців не отримувала зарплату. І ви підете до поліції, поліція вас перенаправить і скаже, ідіть в профспілку. And the unions have a lot of power, legal power in the Nordic countries, more than in others. Да, і профспілки мають значну кількість прав і можливостей, мають реальну силу тут впливу. Правовий вплив. Да, вони мають реальний вплив в своїх руках. But the third problem is that the unions have failed. They have not been able to reach out to the migrant workers coming from all over the world, speaking all the world's different languages. They have failed to include them in the labor movement. They are not members of the union. They do not know their rights. І третя причина – це те, що профспілки, як це сказати, провалилися в тому, щоб виконувати цю силу, бо вони не залучили працівників, мігрантів з усіх країн, які приїжджають в Швецію, вони до них не достукалися, вони до них не докричалися і не взяли їх собі під... Не охопили, тому що не організували. Дуже дякую. Sorry, sometimes need help with translation many languages. Sorry, she's really smart. It just we think you know the other words. No problem. Що профспілки провалили залучити мігрантів, працівників. And the union model in the Nordic countries are based on membership. You must be a member before you get a problem, or they will not help you. Так, а модель профспілок – це в тому, що ви маєте бути членом профспілки для того, щоб отримати допомогу. Ви маєте вже бути в ній якийсь час. This means that the following is very common. You go to the embassy and you say, I didn't get my wage. The embassy says, go to the police. You go there. The police says, go to the union. But then the union says, you should have been a union member. We will not help you. I'm laughing, but it's horrible because it's created a total vacuum on the labor market. Так, і це призвело до того, що до закритого кола, коли ви йдете в амбасаду, до посольства, кажете консулу, я тут працював, я не отримав зарплату, вам кажуть, ідіть в поліцію, ви йдете в поліцію, вам кажуть, ідіть в профспілку приходите, профспілка каже, а чого ви до нас прийшли зараз? Ви мали бути вже нашим членом довгий час, тобто ми не можемо вас розглядати, бо вони були членом попередньо. І каже, я посміхаюсь, але це насправді страшна ситуація, яка створила вакуум, в якому опинилися люди-мігранти, яким нема куди звернутися. And on top of this, there is the question of the undocumented workers, the people working without a legal right to work. They have very strong rights on paper to get wage for every hour they work and so on. But the bigger unions will not accept them as members.
Ну і на додаток, на вершину до цього всього, ми ще маємо незадокументованих або незареєстрованих працівників, які не мають права працювати, не мають Які права жити. не приймають до себе великі спілки, тобто ті, хто Ні, вже... вони не мають права тут жити, і саме через те, що це через відсутність документів на проживання в Швеції, великі спілки їх не беруть, не залучають до себе, бо це нелегальні працівники. Хоча навіть ці працівники насправді мають право на погодинну заробітну плату і право отримати ці гроші. And this has created a situation where it's no exaggeration to say that there are two labor markets in Sweden, one for people born here and one for migrants of all categories together, and they have totally different rules in the game. Тому не буде перебільшенням сказати, що в Швеції ми маємо два ринки праці. Один для тих, хто в Швеції народився, а інший для тих, хто тут не був народжений і має різного типу документи. For example, if you're born here on that part of the labor market, it's super uncommon to work but not get your wage. It's very uncommon. Наприклад, для цього першого ринку, тих, хто народився у Швеції, це досить звичайна штука. You said it's common for them to be paid or no? It's uncommon, sorry. To be cheated is very uncommon. Да, with я wages. перепрошую. Yeah. Да, це майже нереально і дуже рідко таке трапляється, що народженим у Швеції, громадянам Швеції затримують чи не виплачують заробітну плату. But for migrants, it's very, very common that you work for 2 weeks or a month or half a year and you don't get any wage. It's a common problem for migrant workers. Да, але для мігрантів, для цього другого ринку праці, це одна з найпоширеніших проблем, коли їм за роботу не платять і можуть не заплатити за 2 тижні, за місяць, за півроку, за якісь дуже тривалі періоди роботи. Як So when people come from Ukraine now with the massflyktsdirektiv, you enter a labor world that has been built up for 20 years, a Russian-speaking labor world, and it is completely different from the normal labor market. It has nothing to do with Ukraine. It was there already, a Russian-speaking lawless labor world. I mean, we can also add like Polish speaking, because it's also a big role of Polish. Yeah, Russian. And Bengali and Spanish and Hindu and No, I just mean that like the Polish people sometimes also employ Ukrainians and because of the commonness of the language. Да, я просто уточнила, що він каже, і коли ми зараз стикаємося, працюємо з людьми, які приїхали до Швеції по директиві, ці люди приїхали вже на той другий ринок, який формувався всі останні 20 років. І Еміль назвав його, каже, російськомовний ринок праці, тобто це оці всі мігранти, які приїжджали по різних документах, і він дуже відмінний від шведськомовного ринку. Я лише додала, що він буває російськомовним, а буває ще й на додачу польськомовним, тому що дуже багато компаній, маленьких фермерів, поляків, які наймають українців, і теж не дотримуються прав. Саме це ринок ніби як формується завдяки спільності мови, тому що можна зрозуміти, не вивчаючи нову мову. I just added that this market just created because of the commonness of the language. When you don't need to learn English or Swedish, you can communicate in Russian, Polish, Ukrainian, Belarus, and stuff. A labor market for people who newly arrived to Sweden or that didn't have a chance to learn Swedish, and that's constructed on the desperation of asylum seekers, undocumented Uzbeks, etc., etc. Да, це робочий ринок, який сформований на тих, хто щойно приїхав у Швецію, і тих, хто відчайдушно шукають роботу або тримаються за свою роботу, на тих, хто не має документів, наприклад, з Узбекистану та багатьох інших. So I would say that the first challenge when applying for a job is to find out if this is a normal Swedish company or an affarist.
Yes. І найперший виклик – це насправді, коли наймаєшся на роботу, зрозуміти, чи це нормальна шведська компанія, чи це аферисти. And this might sound very depressing, and it, of course, in many ways is, but even though the working conditions sometimes are like the 19th century, the labor laws are very modern. It's quite easy to stand up for your rights. Да, це може звучати трошки депресивно, але насправді воно так і є, що з одного боку трудові умови будуть середньовічними, в той час як трудові права і закони будуть дуже прогресивними. So my general advice is join a union, any union, before you get a problem at work, because some of the unions in Sweden, not all, have this 2 or 3 months membership period, and if something happens before you've been a member for 3 months, they will not help you, because it's based on that every citizen should be a member of the union vote. Ну, і моя загальна порада буде найперше вступити в профспілку, тому що дуже багатьох великих профспілок є умови про те, що захищати ваші права ми можемо тільки після того, як ви хоча б 2-3 місяці побули в профспілці членами і платили членські внески. I will not, I know I am speaking very long, but the high-risk industries where a lot of Ukrainians have been exploited previously is agriculture, construction, cleaning, restaurants, transport, and forestry. Да, і Еміль каже, я вже досить довго говорю, але я б хотів додати, що компаніями чи напрямки, індустріями великого ризику для приїжджих українців, українок є сільське господарство, будівничі, клінінг, прибирання, ресторани і лісоводство. Forestry, cutting down trees. Yeah. I just tried to remember the exact word in Ukrainian. Десь лісове господарство чи лісоводство, якось так. Лісохозяйство, як на українському? Лісове господарство. Хазяйство, господарство. Да, ті, хто працюють в лісі. I just like one follow-up thing just to make it clear about like Swedish model, because I actually kind of learned about that talking yesterday with my friend who is member of Academicus. I was talking that you know, sometimes Ukrainian labor right code is actually seems more strong or protects more, like, for instance, we have minimum wage, we have like things that is written in the law, and then you can go. And that was always surprising for me to go and ask about like labor law here, because the first question Ukrainian people will ask, but what is a minimal wage? What is a minimal for per hour and stuff? Я просто хочу додати додаткове питання Емілю і трошки прояснити цю штуку з шведською моделлю, про яку я насправді вчора дізналася, коли говорила з подругою, яка є, вона в САК, але в Академікус, це ті, хто вивчають соціальні науки. І ми з нею говорили, що в Україні насправді досить сильне трудове законодавство, бо ми на законодавчому рівні маємо прописану мінімальну заробітну плату, і перше, що питають українці, коли приїжджають в Швецію, про те, що чи є якийсь мінімальний оклад, на що нам спиратися. But there is no such a thing in Sweden. Vice versa, you have everything more controlled by collective agreements. For me, it was a surprise, and it was like, why? Maybe it's something that European Union demanded. But no, she said that is actually a thing that helps to protect workers and labor rights from the seasonal changes of the politics, let's say, because politics can be very, changing, and that we also can see in the middle, like regulations now. The politics decided, then you come, they have another opinion about economics, that economics should be, I don't know, big companies paying less taxes, while the trade unions is apart from that, from this seasonal changes, and they just stand
straight on what is the demand, what is the good conditions, how to protect them, how to go to the court, what is the salary and stuff. And these things could not be given into hands of the politics. І що я кажу, що, я прошу його прокоментувати, той факт, що так, ми звикли до такого, що от є законодавство, і для мене було дивиною, що приїхавши в Швецію, такого тут немає. Як так? Невже це, може, якийсь вплив Європейського Союзу, що менше прав, це значить, що всі вільні. Але насправді це не так. Насправді тут просто ніби як профспілки хочуть і виборюють своє право бути поза політикою, бо політика може бути перемінна. Ми можемо мати такі, те, що я сказала, сезонні зміни в політиці, вона може ставати правішою, лівішою, там можуть змінюватися якісь, як, наприклад, зараз з міграційною політикою. І тому профспілки, робітники не хочуть віддавати це в руки політиків, бо політики дуже непостійна штука. А профспілки і розуміння того, що таке трудові права, зарплати, які мають бути умови, догляд за дитиною і так далі. Профспілки це тримають в своєму контролі і в жодному разі не хочуть це віддавати на контроль політиків і залишати це право за собою, і тому в цьому їх сила. And I was just like asking, if you maybe can comment on that what I said, and if my thinking kind of corresponds with the reality. I think it was. I would like to comment on this issue about the relation between the politicians and the trade unions. And as you said, the political conjuncture did for a very long time had quite little impact on, for example, negotiations of salaries, etc. However, the last 20 years, this is what I addressed when I was in Kiev and had that speech, we do see that Sweden is maybe not the best representative of Шведський socialism anymore in that sense. But I remember 2010 in Kiev, how I was lecturing about this, and I started asking the people present there, from young students to old professors. I asked them, what do you think is the minimum legal wage in Sweden of Шведський socialism? And from the youngest to the oldest professors, they imagined that it couldn't be lower than like 10 euro or 100 crowns at the time, because that was not that was not imaginable, considering how Шведський socialism was marketed since the 80s, actually, in the whole post-Soviet area. And my answer then was 0. And it was kind of true. Today, well, a few years ago, 2 years, 3 years, I don't remember, the Swedish parliament found out. I think it will be super hard to translate this. Yeah. Just a second. Лінус захотів прокоментувати стосунки з приводу співвідношення політики і профспілок у Швеції. Тому що, як і Наталка сказала, що політична кон'юнктура, вона справді змінна, і від неї справді профспілки намагаються триматися досить подалі. І вони дуже хочуть, щоб держава мала найменше впливу на обговорення, що таке достойна заробітна плата. І коли Лінус був в Україні, в Києві, десь в 2010 році, він насправді виступав в Центрі візуальної культури, де я працювала, і він каже, що від наймолодших студентів, першокурсників до найстаріших сивих професорів, їх питання в 2010 році було, то скажіть нам, в вашій моделі цього шведського соціалізму, який продавався під цікавим соусом протягом всього радянського часу, як такий успішний проект соціалізму, що є достойною заробітною платою. І для більшості в тій аудиторії він каже, що була якась така цифра, до прикладу, що це має бути 10 євро на годину.
що це має достойний. Але я тоді сказав, і я досі, зрештою, це так залишається, що така ставка мінімальної заробітної плати буде 0. Вона не регулюється державою і не має регулюватися державою. And now can you start like from now 2-3 years ago? Because I said about I will leave this to Emil to continue. But what have happened since is actually that the public in Sweden, and of course finally also our parliament, have found out that we actually do not have any legislation against pure slavery. So now we do have a law in Sweden against human exploitation. It's called the Law Against Human Exploitation on the labor market. And Emil can develop further, even with this law, how limited we are in terms of legal instruments against the most severe examples of exploitation on the labor market. Отже, я його попросила повернутися до питання в 2-3 роки. Він каже, що десь 2-3 роки назад і профспілки, і загалом люди в Швеції зрозуміли, що при цій шведській моделі насправді немає нічого, щоб зупиняло будь-яку компанію в Швеції, яка функціонує в Швеції, від звичайної такої бронелобої рабства, експлуатації людської праці. І такий закон було випущено, він називається «Закон проти людської експлуатації», десь теж 2-3 роки назад. І зараз я би хотів, щоб Еміль продовжив з приводу того, як цей закон теж обходять, і взагалі, як він функціонує на сьогоднішній день. Yes, Еміль. Just to wrap that up, we could say that we have a situation where this problem is announced, and it's called a threat to the whole labor system in Sweden, the exploitation of migrants. It is recognized as a huge problem in Sweden. But the legislation is decades behind, so the laws that we get are not working. There has been one person so far entirely convicted of human exploitation, and he only had to pay 800 kronor, I think. Even though we know that hundreds of thousands of migrants are exploited. So Sweden is trying to tackle this problem now, but we are far behind. And this is why our little union has this project of focusing on organizing migrants on whatever condition, whatever union work is necessary to adapt to the new reality. So we have members meetings in Stockholm every second week. In Russian, 120, 130 people come every time. We have meetings in Spanish and so on. And we help people directly when they come to us, even though they weren't members before, because how could they know? So you could say that everybody is aware of this problem and are working on it presently, but there is no working legislation yet. Щоб трошки підсумувати та згорнути це, варто сказати, що хоч такі потуги якось організувати мігрантів і щось робити з цими проблемами вони є, але ті закони, вони і та легальна система, яку ми маємо на сьогодні, вона складалась десятиріччями. І, наприклад, той єдиний випадок, коли людину засудили такі за пряму експлуатацію, за рабську працю, ця людина була змушена заплатити щось типу 800 крон. І хоч ми поки що і не знаємо, як з цим впоратися, але у нас на базі наших профспілок, на базі наших, ми хочемо і намагаємося, ініціюємо проекти організації мігрантів, в незалежності від їх документів, статусу, куди їх послали і на яких правах вони тут знаходяться. Ми проводимо зустрічі на сьогоднішній день every second week, you said, or twice a week? Раз на 2 тижні ми проводимо зустрічі російською мовою, іспанською мовою, і хочемо, щоб люди залишалися і знали про існування такого
і гуртувалися для того, щоб ми знали, від чого виходити. But so what I mean is that the state is not able to do so much at the moment. The police, it's basically up to the unions. It sounded like nobody could do anything, but in general, we're a small union, but in general, we collect 1.5 million per month in pure wages that's stolen from migrant workers that are paid back. So the union work is going fine. It's just on a very small scale. Very few migrants are unionized. Да, треба зрозуміти, що на сьогоднішній день з таким розкладом, з такою ситуацією на цьому другому, як ми казали, ринку праці, держава дещо безсила. І профспілки намагаються щось робити. Наші масштаби ще не такі грандіозні, ми намагаємося робити, але кожного місяця у нас збирається кейсів по невиплаті близько 1,5 мільйона крон робітникам. І тому, ну, є куди рухатися і розвиватися. I just said, like, maybe I should ask if there is already questions from the audience. Я хотіла, оскільки ми говоримо тут вже добру годину, і, мабуть, розказали багато про проблеми, я б хотіла передати слово до всіх учасників, ставити ваші питання. Ставити ваші питання можна голосом, можна в чат, я можу почекати. Meanwhile, no, I just see that Anastasia from LISAC mentioned when are the meetings in Stockholm happening. Я кажу, що Анастасія, теж з Стокгольмської первинки САК, написала, в які дні відбуваються зустрічі в жовтні місяці в Стокгольмі. І відправила навіть фотографію, як це відбувається. Да. If you want to join our union, the best way is to contact Anastasia, by the way. Якщо ви хочете приєднатися до нашої профспілки, звичайно, виходьте на контакт з Анастасією. And if people want to get in touch, for instance, with Malmo SAG, there is contacts on the webpage, right? Or like... Yeah, Anastasia can help with that also. Анастасія, яку ви бачите в чаті, вона теж може допомогти з тим, щоб приєднатися, якщо ви, наприклад, знаходитеся в Мальмо або в Кірконстаді і так далі. І now I'm probably going to ask like the most common question, that the one that was coming for us like last times. Do you have any like discounts or how it is now going for Ukrainians? For instance, people are not employed and they want to join the trade union, or they are employed but they were not paid and they come in belated. So what are the specific conditions for for not Swedish born or Swedishly rooted? І я хочу поставити питання Емілю, яке, мабуть, звучало більше всього на минулій зустрічі, це які нині умови вступу, тобто ми тут сказали про те, що ми знаємо, що українські робітники і робітниці, вони, можливо, ще не можуть платити членські внески, чи є якісь дискаунти, як це влаштовується, що робити, якщо хочеться прийти ніби як заднім числом, тобто вже було порушення по роботі і зараз хочеться приєднатися. Як це функціонує саме в САК? Yes, sir. For all unions, it's the same. You pay according to your income. So if you have no income or very low income, it's super cheap to be a member of a union. And if you have a really high salary, then it's quite expensive. It's the same for us. It's between 44 and 424 kronor per month. Ну, тут умови насправді такі, як і у переважної більшості профспілок. Ваш членський внесок, він рахується відповідно до вашого заробітку, тобто, якщо у вас дуже маленький заробіток, це, по-моєму, you said if you have a very low, that's 44 kroner, right? Якщо у вас дуже маленький заробіток, це, здається, тільки 44 крони, якщо ж у вас вища зарплата, то це буде сягати, по-моєму, 499. I think the highest one is like 499, the membership. It's different in different unions, and it's good to know in our little union, it doesn't matter what you work with, everybody can become a member. But otherwise you must find the union for your trade. If you're a hotel and restaurant worker or a construction worker, there are different ones for the big ones.
Тут ви маєте теж, звичайно, визначати, в яку профспілку вам вступати за родом вашої діяльності. І ми, звичайно, приймаємо всіх, але якщо ви, наприклад, займаєтесь ресторанним бізнесом, а працюєте в ресторанній сфері, в сфері обслуговування, то вам, мабуть, краще єднатися з тими, хто займається, власне, ресторанним. Speaking of industries, I also have another question because I astonishingly heard that like those who are working in IT industry, like developers or consultants, they doesn't have any like unions. І я кажу, що, до речі, про індустрії, я для себе нещодавно дізналася, що програмісти і взагалі ті, хто працюють в IT-індустрії, вони насправді не мають профспілки якоїсь професійної, або консультанти ще. Yes. No, they're divided on the different unions. If you are a state-employed person with IT, it's one union, or if you are working at an office in the construction industry, it's another, or the private sector. Yeah, it is true. They are parted. Да, він каже, що це все ще буде залежати від того, в якій сфері ви працюєте як айтішний співробітник. Тобто, якщо ви працюєте в державній установі програмістом, то вам ту профспілку, яка займається державними установами, якщо ви працюєте в офісі будівельної компанії, то вам до будівельників. Тобто це по-іншому, це не окрема ніби як індустрія IT, це все ж таки розподілено по різних індустрій. І, да, знову ж таки, Анастасія нагадує, що в САК приймають усіх незалежно від професії. Yes. If you are undocumented, if you know someone who is undocumented, meaning they don't have the right to be here, then you can join our union, and I can explain shortly why, but you cannot join most other unions. Якщо у вас немає документів з тих чи інших причин, ви можете приєднатися до нас, але не можете приєднатися до інших профспілок. Я зараз поясню, чому. For us, it's very important. Undocumented workers, like Ukrainians before the war, very often came on the tourist visa and stayed illegally and worked, and had among the worst conditions in Sweden. It's like a ladder, you know, and Ukraine was quite low on the wage ladder. Да, тут треба розуміти, що ми зацікавлені допомагати тим, хто не має документів. То, наприклад, до директиви було переважна більшість українців приїжджали туристичними візами, і на основі яких вони не мали права тут працювати, але вони залишалися тут працювати, і значить, вони працювали на найнижчому рівні цієї драбини робочого ринку, бо вони були без документів і були найбільш незахищені. And when the workers with the worst condition, when their conditions are getting worse, as we see, the wages get lower, then the rest of the labor market will sooner or later follow, and everybody's wages will go down. So it's super important to work with the workers with the worst conditions to raise them up. It's for everybody. Він каже, це дуже важливо, щоб ті, хто були на найнижчій ланці і мали найгірші насправді умови праці, щоб вони все ж таки мали якийсь рівень, тому що чим нижче знижуються оці найбільш некваліфіковані, найбільш жахливі умови, разом з ним пливе і весь ринок праці в Швеції. Тому дуже важливо підтримувати, так би мовити, найслабших, щоб ті, хто почуваються краще, вони теж не сповзали туди далі в жахливіші зарплати і так далі. Здається, економічно. I think that in economical terms it said like that migrants are damping the labor market, like because they're agreeing for the lower wages or the low conditions. Мені здається, що в економічній термінології це називається, або якось іноді звинувачують, що мігранти демпінгують ніби як ринок праці, бо вони погоджуються на все менші і менші зарплати, на все гірші і гірші умови, і таким чином, ті, хто, здавалося б, мали б йти на більш стабільних умовах, вони теж, їм доводиться погоджуватись, бо інакше їм знайдуть заміну серед нелегальних. Я могу добавить, что среди скандинавскими странами эта концепция дампинг социал мы из Франции очень по-разному имплементировали в наших языках.
Норвегии это было уже 25 лет назад. Норвегия адаптировали эту концепцию о dumping социал на норвежском языке social dumping. Во время в Швеции у нас был премьер-министр, который обсуждал социальный туризм и все риски на государственном бюджете, такие вещи, да, которые будет, когда Польша, Венгрия, etc. станет членом Евросоюза. У нас был совершенно другой дискурс в Швеции по этим концепциям о дампинг социал. Это, может быть, это главная причина, что Норвегия сегодня находится 30 лет вперед в работе против так называемый дампинг социал или трудовой криминальность. Yes. Yes, one more question I had on my mind was about the most current development of new ideas about migrants, which was having the, I think, quite big wave of protests that if you know about someone is working illegally, you need to report. And the doctors and, I don't know, the kindergarten teacher have to report these illegal undocumented workers. Я кажу, що у мене є ще одне питання зі зміни, яку щойно представили відповідно до мігрантів, з приводу якої були протести в Мальмо і по всій Швеції. Я спостерігала це те, що зараз лікарі і насправді там, наприклад, вчителька в школі мають право і мають, не тільки мають право, а повинні звітувати, якщо у них є підозра, що якась людина працює нелегально, наприклад, батьки якихось дітей. Yes, Emil, so you can comment on that? Yes, I can make two comments on that. The first is that what we see here is that since we have basic human rights to school and healthcare, and you cannot take them away, they are human rights. Some parts of our politicians want to just make the human rights impossible to use. It's a very scary development. And many Swedes see this as a very dangerous way. Mm-hmm. У мене є два коментарі з цього приводу. Перше, що право на середню освіту, на школу, на медицину – це базові права людини, і їх не можна забрати. І те, що деякі політики зараз починають говорити в цьому напрямку і хочуть змінювати так законодавство в цьому напрямку, воно відчувається шведським суспільством, як мінімум, як дуже небезпечні тенденції, дуже загрозливі, тому що це фактично може уможливити, точніше, чи унеможливити виконання базових прав людини. And we, in our small union, we have sat down with thousands of undocumented workers in Stockholm. We have a person, Pelle, who wall-wrapped half a year as an undocumented Moldavian construction workers. We have a lot of knowledge on how this labor world works. And і навіть на базі нашої профспілки ми маємо тисячі людей, які не мають документів. Наш голова Пелле, він працював, do you mean like wrapped, like undercovered, or like he... Yeah, he took a fake identity as a Moldavian. He's from Sweden, he's an author. He worked for a union, and he worked as an undocumented construction worker for 6 months to analyze his... Yeah, so he kind of like acts like one. Він каже, що, наприклад, Пеля, голова профспілки ФАК, він написав багато книжок, і один з кейсів, який він проводив для того, щоб розібратися, як працює система, він представлявся працівником з Молдови, який не має документів. Тобто він пройшов сам через всі ці кроки для того, щоб зрозуміти, як це функціонує. And one thing is very clear. The social dumping accelerates with the vulnerability, the migration vulnerability of the workers.
If you come from a country far away, you paid a lot of dollars to get here and it's impossible to come back, then you will accept the lowest wages. If you come from a country closer where you can bounce back, then you accept a little bit better wages. The social dumping accelerates with the general vulnerability of the workers. So the more you chase the undocumented workers, the more razzias you make, the more you try to deny them health care and make their children scared and make them stay in their apartments, the lower wages they will work for, and this will bring all of the labor market down. So it's super counterproductive. Ну і одна річ, що чим вразливішими є працівники, наприклад, вони витратили назбирали і витратили $1000 для того, щоб тільки сюди дістатися, і, значить, взагалі не можуть повернутися в свою країну походження. І навіть ті, то значить, вони будуть погоджуватися на нижчі зарплати і умови праці. Чим ближче, можливо, ви приїхали, і у вас є можливість кудись повернутися, то ви теж будете погоджуватись, може, чи будете там добиватися кращих якихось умов. І взагалі цей феномен соціального дампінгу, він дуже небезпечний, тому що чим більше ви переслідуєте найбільш незахищені групи, чим більше ви їх намагаєтеся здати поліції, якось регулювати, тим більше це буде впливати на такий типу сув робочого законодавства, прав і соціального дампінгу. Yes. So what, if I can shortly place it, do you think that thing that was suggested by current Swedish government will be implemented about reporting on undocumented workers? І я кажу, що давайте коротко. Чи ви думаєте, що ця пропозиція, яка була запропонована нинішньою шведською коаліцією, вона буде прийнята і імплементована, буде втілена у життя? Ну, Еміль хитає головою, and yes. No. Not in the nearest future. In 10 years, I do not know. But today it's politically impossible to implement this law. This I really think. I think it's just something that they give to the Swedish Sverigedemokraterna in order to get their cooperation, that they are researching it. But it would violate so many international conventions and create such a polarized society that I personally don't think it will go through. No. Да, ну і те, що загалом пропонують, особливо те, що йде зі сторони шведських демократів, воно буде суперечити дуже багатьом міжнародним конвенціям, і я сподіваюся, я вірю, що цього не відбудеться. There is a comment on the chat. I'm probably going to translate it. I'm not sure if it's like the question, maybe Natalia can specify, but she's saying, I'm wishing you lots of patience so that you can hold us all of us, and I wish you growth of your trade union. But one question, where have you been before? You are needed a lot here by us. So yeah. Yes, and that thank you very much, Natalia. It's also that I am not there. I am in Stockholm. These meetings in Russians or Russian-speaking organizers, the big stuff in this migrant organizing is happening in Stockholm. Anyhow, our organization in Malmö, in Skåne, they also have Russian-speaking organizers and they do excellent job. But all of us are actually in Stockholm. Yeah. And we're starting, we've only been doing this for 3 years. And І Наталі, дуже вам дякую, Наталя, за питання. Да, проблема в тому, що я не там, я тут, я в Стокгольмі, я досить далеко, і великі якісь зрушення чи якісь великі зустрічі російською мовою, наприклад, вони відбуваються в Стокгольмі. У нас є люди і співробітники в Мальме, теж, які знають мови різні, можуть вам допомогти, але теж треба розуміти, що саме проєкт, така консолідація допомоги мігрантам, вона триває, ну, якихось тільки 3 роки, і ми стараємося. I just want to say that, speaking of where we were before, I done the podcast with Alexander from Ukraine in Malmo in Ukrainian
1.5 years ago, I believe that was the first podcast because I always start from trade unions. Тому я кажу, що насправді ми були, і я перший же подкаст, який був, щойно нам дали гроші на Кер Мілред, рік назад, не півтора, я прийшов, рік назад, в вересні місяці я провела з Олександром, україномовним волонтером профспілки САК, тут у Мальме. Зараз він поїхав в Упсалу, але САК все ще відкриті до українців і дуже, дуже раді і запрошують, і готові допомагати. Just saying that that is just to show that SAC is quite open and really willing to help Ukrainians on all the stages, and yeah, inviting everybody to come by, and yeah. Мы можем и добавить, что когда люди позвонят к нам или придут к нам от далеких мест Швеции, мы, конечно, попробуем этаблировать связи с местными ассоциациями САКа, ЛС. У меня две недавние хорошие примеры. Одна в Готландии, одна в Jämtlanде. Но даже далеко в севере у нас есть такие очень серьезные активисты, просто мало члены там. Это значит в практике, что если ты просто найдешь переводчик и связитесь с местным ЛС, я не уверен, что Стокгольм самый хороший канал пока, потому что у нас в Стокгольме огромные очереди, да? А когда, например, в Гетеборге я слышал, что там есть украинские волонтеры, которые бесплатно помогают, когда у них есть новые дела с украинцами. И в многих маленьких городах Швеции сегодня, уже 2 года после, 1,5 года после эскалации войны, да, у нас более и более станет этаблированы таких структур, и кажется, что лучше и лучше работает проблемы с языками, когда нужно переводчики местных ЛС. Значит, даже если в маленьком городке находится рабочий из Украины, сегодня кажется, что они могут очень часто внутри САКа довольно сразу помогать. Yeah. I also maybe just because we talked so much about like labor market and the whole conceptual stuff, but I want to come back to the fact that you both had experience, like a lot of experience as negotiators. What is it, a negotiator, like, and how it helps? Я кажу, що ми дуже багато поговорили насправді зараз про трудовий ринок. Це насправді те, про що мені здається, небагато я чула, скажімо так, інформації, яка подавала факти з такого боку. Це дуже важливо чути, навіть якщо це боляче. Я хотіла запитати все ж таки, що і Еміль, і Лінус, вони перемовники. Хто такі перемовники і на що вони потрібні? Тобто, what exactly you do when you hear the case, or like, as I said, like the whole webinar called like the most common scams in Sweden. What is most common scams? All right. 2 different questions. I'll answer the second one. With the biggest scams. One of the biggest scams works like this. You start working for a company, and then you're going to get your first wage. And very often it is paid the month after. So you already worked 2 months, and then you're going to get your first wage. And then the company says, there are some financial problems, but here is 75% of your wage. You get most of it. Then you work another month, and then they suddenly say, there is a delay of 1 week. And then you work 1 week more, and they say, oh, it's kind of a crisis, so 1 week more. And then you realize that you're trapped in a hostage game. That if you leave, you might lose it all. The boss will say, if we don't finish this, the customer will not pay.
But if you stay, you don't know if you're ever going to get your wage. This happens to thousands of people every year in Sweden. Да, я поставила питання про те, що хто такі перемовники, але і повернутися до питання, що ми тут не про трудовий ринок, зрештою, хоч це дуже важлива інформація, яку не завжди можна десь знайти, але все ж таки це називається «Які найбільші трудові шахрайства». І Еміль каже, я почну з другого, про те, які найпоширеніші шахрайство чи афера, це вона виглядає зазвичай досить класично і традиційно. Ви починаєте працювати, вам затримують зарплату і платять її на другий місяць. Ну, але за перший місяць вам заплатили, але ви вже там працюєте 2 місяці. Через 2 місяці ви працюєте ще, він каже, у нас фінансові складнощі, вам платять 75%. Чи 70. Ви працюєте ще кілька місяців, і вам починають затримувати на тиждень, на 2 тижні заробітну плату, і потім знову кажуть, ось, слухайте, зараз криза, давайте ще почекаємо, ми вам пізніше заплатимо. І таким чином з'являється, ви себе ніби як зариваєте в, Господи Боже, в грі, ви стаєте заручником цієї ситуації, тому що вам кажуть, що якщо ви зараз підете, тому що вам довго не платять, то вам, може, взагалі не заплатять за те, що ви попрацювали. А з іншого боку, вам кажуть, що треба, якщо ми не закінчимо цей проєкт, і ви підете, то замовник, клієнт взагалі не заплатить. Це те, що на будівництві дуже багато відбувається. Тобто, насправді, схема нам досить знайома. В Україні так само не виплачують зарплати тим, хто працює на будівництвах, але, мабуть, що коли ми приїжджаємо в Швецію, то нам часто треба брати ті роботи, які ми не працювали в Україні, це теж для нас стає сюрпризом. I translated what you said, and I also said like that this scheme is kind of like commonly known for us. If you have experience working in Ukraine, that's kind of the same, the postponing of that, but it might be vulnerability, because when you come into the new country with new expectations, you probably have been working with something more managing or on higher positions, or I don't know, white collar jobs, and in Sweden you one of a sudden find yourself in a blue collar job, and then you don't know how the scam works, and you kind of still trust the people, so you might find yourself trapped in as you sell in this hostage game. And with this situation, what should be done? Like, should you go to the trade union the first time your salary was belated? Yes. І моє питання, типу, в цьому, що, так що робити, щоб не потрапити в цю hostage game? Чи треба йти в профспілку, щойно вам затримали зарплату перший раз? When the problem starts, in secret, you contact the trade union. The trade union gives you advice on what you must document, so you can prove the debt, and what time limits you must be aware of when the debt, when you have to act, and when it's not so, how much time you can wait. And if you follow these instructions, you will get the wage, even though it might come later, if it's a court process or a bankruptcy. Or... І насправді, типу, він каже, що найперше, що треба зробити, це піти таємно в профспілку, не казати своєму роботодавцю в такій ситуації. Профспілка вам порадить, що документувати, на що звертати увагу, і які часові рамки затримок є нелегальними. І якщо ви будете слідувати цим інструкціям, попри те, що вам можуть продовжити затримувати по цій схемі, ви отримаєте свою зарплату трошки з запізненням, профспілка вам допоможе добитися своєї зарплати назад. Тобто, що, ну, да, що треба буде. And it's important to know that if a company goes bankrupt in Sweden, and if you have played your cards correctly in the process, the state will pay up to 200,000 of the wage debt if the company disappears. Да, і тут дуже важливо розуміти, що навіть якщо компанія стає банкрутом, оголошує про банкрутство, якщо ви правильно зіграли всі ці карти, документували і слідували порадам профспілки, то якщо компанія оголошує себе банкрутом, держава все одно виплатить назад до 200 тисяч крон, якщо була заборгованість в цьому грошовому, в рамках цієї суми. Я могу и добавить второй главный скам у нас везде в Скандинавии. Это отпускные деньги.
Когда ты работаешь в Скандинавии, ты имеешь права, даже если у тебя не постоянная работа, работаешь по часам, все равно у тебя есть права на так называемые отпускные деньги. Ну, так мы говорим в синдикате. На шведском языке называется семестерersättning. И эти деньги, когда по часам работаешь, ты имеешь права на эти деньги каждый месяц вместе с оплатой. Когда люди не знают о таких деньгах, очень часто не выплачивают работодатели. Но это, наверное, самый у нас обыкновенный долг, который мы переговариваем. If I can ask in English, just чи українською. Оці, щоб зрозуміти, що є заборгованість за ці семестр payment, треба дивитися в Квіто, да? В Льон Авталь, щоб там було написано відсоток і пораховано семестр гроші. Именно. И когда у тебя постоянная работа или временная работа с отпуском, тогда ты получаешь так называемый семестерлön. Это по закону. А по закону семестерлögen у тебя тоже, когда никакого семестра, никакого отпуска договорено, все равно у тебя есть это права на 12 или 13% экстра на зарплату. И это в большинствах делах у нас работодатель не выплачивает эти семестерersättning. Так, я маю на увазі, що я пам'ятаю з своїх робіт, що от у мене мені давали виписку про зарплату по годинах, і в ній було написано податок, скільки з мене знімають, і 12% на, наприклад, мені в той же місяць могли нараховувати, або в кінці року нараховувати. Це було. Я за цим слідкувала, так сказати. Це важливо, що там має бути десь написано семестр, і це має бути проговорено, навіть якщо у вас погодинна робота. Тобто, що ви працюєте просто взагалі як лікарі. Another question or another case I know is about практик, unpaid практик. Can comment maybe about that? Because I think that is also commonly happen when employer is suggesting you to do practice for 2 weeks, for months, for 2 months, for half a year, even for free, and then they maybe think about paying you. Я кажу, друге моє питання було би про практику чи випробувальний строк, тому що я з таким теж стикалася, коли роботодавець пропонує тобі виконувати практику там від 2 тижнів, чи місяць, чи 2 місяці, чи навіть півроку безкоштовно, і тільки потім прийняти рішення, чи тебе наймати на роботу. There is no unpaid work in Sweden. Never work for free, even for 1 day, if there is a job. There is no unpaid practice. It's a scam. It's called provanställning and you're supposed to get paid all the time. Еміль каже, що немає взагалі в Швеції неоплачуваної роботи. Якщо вам пропонують неоплачувану практику, це шахрайство. Бо навіть якщо ви починаєте працювати, є provanstell або договір випробувального сроку, в якому вам мають платити гроші. The problem happens when the worker is actually said, okay, I agree to work for free for week, 2 weeks, 3 months, 6 months. Я кажу, що проблема насправді в тому, що працівники кажуть, от я погоджуюся, я готова працювати тиждень, 2 тижні, місяць, 6 місяців безкоштовно. And very important, I now realize the super common scam is that the boss deducts stuff from your wage. If there is a mistake, something is broke and you lose a key, you break the company car. Generally, many employers just deduct it. It's totally illegal. You can never deduct anything, basically.
І третій кейс, наприклад, який дуже поширений, ви маєте пам'ятати і знати, що з вашої зарплати нічого не мають права вираховувати. Будь-що це може бути зламаний ключ, зламане обладнання, з вас нічого не мають права вираховувати. Це, з заробітної плати це точно не можна брати. Это я могу добавить, что это является у меня особенная проблема, когда мы переговариваем с работодателями, которые сами из постсоветского пространства, что есть правила жизни, правила на рынке, которые они импортировали в Швеции. И практики, мы маленький профсоюз, мы, конечно, всегда выигрываем, когда есть такие конфликты. Но в практике у нас на строительном рынке в Стокгольме есть уже постсоветская система, где работодатели систематично тратят деньги от зарплаты. И иногда они просто это делают, и потом, ой-ой-ой, все была ошибка. А иногда они открыто защищают свои действия, потому что они сами не понимают, что это не работает в Швеции, потому что никто никогда не останавливал эти работодатели, когда у них уже довольно крупные фирмы у нас. Но это бывает, что у нас члены, которые говорят, что мы договорились, что был испытательный срок без крона. Но мы договорились, что если машина ломается, надо сам платить. У меня есть одно дело, член из Украины. Он ломал машину, и он думал, что он соответствующий совершенно компенсировать работодатель за то, что была серьезная крэш машины. Поломка. В конце концов, он получил 200 тысяч крон от этого работодателя. А сначала он сам хотел только, чтобы я требую 30 тысяч. И мне было нужно сделать с ним таким договором, что хорошо, первое я требую 30 тысяч, и потом остальные деньги я требую. Но это постсоветская система, которая именно на строительном рынке в Стокгольме столько этаблирована, это чуть провоцирует, конечно. Я думаю, що в будівельному ще інструменти, вони ж дорогі. Tools and instruments are super expensive in building. Именно, да. Бывает, конечно, что люди украдут, например, когда зарплату не выплачивали, они просто взяли свои зарплаты, да. Есть такие вещи, да, как в Украине, как везде. А я до сих пор не требовал за украинский сотрудник зарплаты от работодателя без обратного обвинения, что сотрудник украл что-нибудь. Да, and like I think in general this thing is like the building a stereotype about Ukrainians like taking stuff, but they're taking it because they're not paid for a job. They're not paid money, so they sometimes like transform that. But my whole point of the last 2-3 questions was about that sometimes we dig the hole ourselves when we agree on the bad conditions, when it's not needed. For instance, not to be paid for practice, not to
to fix your whatever tools or insurance, because it is a feeling like I used to work as a cleaner and I dropped the painting and the painting fall apart and I was like, oh my god, I'm so sorry, I'm gonna fix it, but it's not my responsibility. Я кажу, що да, звичайно, ну, існують стереотипи, і те, що Лінус сказав, що не було в його практиці, коли він перемовлявся за українців, не сказали, що українці щось не вкрали, але я кажу, ну це нормально, якщо людям не платять зарплату, то, ну, то звичайно, що люди будуть брати матеріальними благами. Але тут ще, типа, основна думка, яку я вкладала в останні кілька питань, було, що іноді ми, як працівники, самі собі риємо чи ріжемо гілку, на якій сидимо, чи риємо собі яму, бо ми погоджуємося на те, щоб нам за практику не платили, чи почуваємося винними за те, що щось зламали, і беремося і кажемо, що зараз я все починю, бо я, наприклад, сама працювала прибиральницею, і якщо я впустила якусь картину на підлогу, мені так соромно, що мені хочеться сказати, я все зроблю для того, щоб... Але це все ще не є моя відповідальність. І це один з... Оця совість, це, мабуть, те, на чому наживаються теж робітники. Yeah. Sorry, I was translating my own comment. I just wanted to say that sometimes you really need a job for various reasons, and you realize that if I defend this one right, then I might lose my job. You can be totally secret about your union membership in Sweden. It's nothing that the employer knows about. It's nothing you have to tell them. And you can get advice on how to document the problem and claim the compensation later. This means, for example, if you really need a job for some kind of migration process for 1 year, it might be better to document everything that you have the right to. And then when you're safe with Migrationsverket, then you claim it through the union. Mm-hmm. Він каже, да, ну ми не можемо засуджувати нікого, тому що іноді робота дуже потрібна, і ти готовий погоджуватись на дуже багато. Але треба пам'ятати, що в Швеції можна бути в профспілці, нікому про це не кажучи. Роботодавець не зобов'язаний про це знати, чи вас про це питати, ви не зобов'язані повідомляти про те, що ви є членом профспілки. Але профспілка може вам секретно давати поради, як фіксувати порушення для того, щоб отримати компенсацію вже після того, як ви виконали роботу, і таким чином не втратити ніби як те, що ви маєте по закону. Це може бути, ну, це можуть процеси, які тривають з мігрантами роками. Головне все фіксувати. One last short thing to say is that if you need to apply for a work permit, then it's a super common scam that they demand something in return. Mm-hmm. It could be basically anything. It could be small stuff or horrific stuff. And of course, it's never legal. Да, і останнє, що я хотів додати, що дуже часто, коли ви просите, щоб вам допомогли чи вас подали на робочу візу, ваш роботодавець може просити, і дуже, ну, це те, що дуже часто трапляється, що в ситуації процесу подачі на трудову візу роботодавець просить щось взамін за таку послугу. Це можуть бути якісь невеличкі поступки, або це можуть бути якісь великі штуки, які вас роботодавець попросить. Мені здається, що він, коли говорить про маленькі чи великі речі, мається на увазі і про відкати, і про роботу в якихось ситуаціях, в яких ви хочете працювати, і навіть домагання. I'm saying that probably when you're saying small and big things, you're meaning that paying back the money, or doing extra job that you were not supposed to do, or even like sexual harassment. Yes. Yes. There was something. Yeah. We are still open for the questions from the audience. Ми все ще відкриті до питань з аудиторії. Якщо ви некомфортно почуваєтесь з мовою, я можу перекласти з англійської, з російської, з шведської. Я сподіваюся, мені не доведеться перекладати, але я бачу Олександра Синякова, тут він мені допоможе. I'm just saying that we're still open for the questions while I'm remembering what else I wanted to ask. And I can translate from English, Ukrainian, hopefully not Swedish. I have others here who can help me.
Yes. One thing I wanted to add is I wanted to say again about the book, This 100 Stories, because I think I read it through. I didn't read it very attentively, but I think there it can be empowering to see the stories and situations that through which people get help with. Let's say so. Я кажу, що я, мабуть, поки думаю і намагаюся згадати, що ж я хотіла запитати. Я ще раз нагадаю, що не так давно САК випустили книжку, такі ніби як це не зовсім звіт, в якій зібрали 100 історій різних робітників. Вони починаються з українських робітників. Проте я її продивилася, я її не читала повністю, але продивилася, і мені здається, що ця книжка може бути хорошою базою для натхнення і розуміння, в яких ситуаціях можна просити допомогу, або з яких ситуацій люди виходили, бо вони бувають дуже жахливими, і кожна особиста ситуація теж може здаватися невирішуваною, і побачити приклад того, що комусь допомогли і комусь вирішили, може надихнути вас розібратися і з своєю ситуацією. My question that I was thinking about is one thing I also heard about the oral agreements. That in Sweden, one thing is documenting. This is very general. You have emails, you have text messages, you have agreement. But there is also many stuff that I've heard in Sweden is also based on the oral agreement. That if you agree on something by just talking with someone, that also has a legal force. Я кажу, що я згадала своє питання, воно було про усні домовленості, бо, наскільки я пам'ятаю, так, звичайно, це дуже важливо фіксувати, документувати, найкраще мати мейли, смс-ки, все це в своїх руках, але є такі ситуації, коли ви з роботодавцем погоджуєтесь на щось в усній формі, і це теж має юридичну силу. Maybe you can comment also on the oral agreements. Я могу объяснить, что да, вообще договоры в Швеции по законе, они вообще несовместимы от формы. Если нет особенного закона, общий закон по договорам, что все предложения плюс акцепт считается как договор. Это главный принцип. Конечно, есть специальные правила тоже. Как, например, на трудовом рынке и в других рынках, если есть, например, слабшая часть в договоре, есть исключения. Но в принципе вы можете записать разговорный договор, и это считается. Мається на увазі voice recording, like голосовий запис? Именно, да. Очень часто мы советуем, наши члены, если бы они коммуницируют с своими работодателями, мы советуем запись, и если неудобно тебе, не надо вообще коммуницировать, тогда через профсоюз. А когда коммуницируете с работодателями, когда уже есть потенциальный конфликт, всегда нужна запись, потому что они врут. Угу. Чи можна цей запис використовувати? Тобто, я так розумію, що його не можна використовувати в суді, але можна використовувати в перемовинах, да? Власне, те, чим ви займаєтеся. Да, это очень часто обсуждаем. Совершенно легально собрать запись, когда ты сам участвуешь в коммуникации. Когда ты часть диалога, совершенно легально использовать диктофон. Особливо, коли йдеться про перемовини між працедавцем, який має відповідальності, якісь зобов'язання,
especially when the dialogue happens between the worker and employer has responsibilities, basically, I would say. У них тоже диктофоны. Мгм. И мы советуем, ну, часто бывает, и мы советуем наши члены играть по закону Мгм. просто. Хорошо, а ще у мене буде питання про чи є якийсь список, чорний список роботодавців, чи ви якось фіксуєте, і взагалі кому можна поскаржитися? Профспілка може допомогти, скажімо так, повернути кошти чи домовленості, але чи є хтось, хто може покарати роботодавця, якщо я хочу помститися? I'm just saying that my question is like, is there any like list of the black employers or something like, you know, the employers never go to? Is there any institution where I can come and say this employer is bad? For instance, I got my compensation, but it's not enough for me. I want revenge, and I want to whatever complain about the employer. Where should I go? Emil, if you're still here, you better take this. Probably not. Yes. Yes, I'm still here. I'm very sorry. I was interrupted. Could you, if you ask the question again, I will answer. Is there any blacklist of employers, and Oh. where can I go if I got my compensation, but I want revenge and I want to complain for the employer to be deleted, or to be, I don't know. Two different questions. We have a blacklist in our little union. It's mainly Stockholm-based. So the one good thing with being a member of the union is that you can also ask, I work for this company, or I got a job offer from this company, is it good? And then we usually say, we never heard about it, that's a good sign. But sometimes we say, that one is controlled by the mafia, don't work there, or something like this. Okay. And if I want revenge, or if I want to, I don't know, complain and say like this company should be closed, like can I go to someone on the state, like police, Arbetsförmedlingen, who's a controlling organ of it? Up until very lately, there was no good place to go, but now they have started something that is called A-Krim Center, a crime center, A as in arbete, labor. So labor crime centers, I think there are 6 open in Sweden presently. A-Krim Center, there you can go, and there the information you give about the company will reach all authorities, tax authority, work environment authority, and so on. Да, Еміль каже, що це насправді 2 питання. Перше, це у них всередині їх профспілки є такий чорний список роботодавців, і цим теж добре піти до профспілки і сказати, дивіться, мені пропонують роботу, чи я знайшов роботу в такого роботодавця. І ми перевіряємо нашу базу даних. Якщо цієї компанії в нашій базі даних немає, це насправді добре, тому що це може бути хороша компанія. Якщо ж ми дивимося, бачимо, що цю компанію ми знаємо, можемо сказати, слухайте, вам краще туди не йти, бо вони співпрацюють з мафією, і сам свої проблеми будуть після цього. Тому, да, ми такий список ведемо. Я уточнила, що гаразд, я отримала свою компенсацію, я дізналася там про цю компанію, але я хочу помсти, я хочу, щоб цю компанію закрили і більше ні в кого не було таких проблем. Він каже, раніше такого не було, але зараз відкрили так звані A-Crime Centers, A from Arbetere, тобто робочий центр кримінальної діяльності в сфері праці, мабуть, це якось так називається. У них вже є 6 центрів, і вони мають мандат, вони мають право дізнатись про цю контору, організацію, розвідати її, а потім, якщо це справді якась дуже нехороша компанія, інформацію про неї розподілити або розповсюдити по всіх інших державних акторах, інституціях. Це може бути як податкова, чи екологічний центр, чи, зрештою, всіх державних акторів, які можуть повпливати і перевірити цю компанію. И чтобы чуть поправить, государство в Швеции, они никогда не будут организовать никаких черных список. Это вообще
роль профсоюзов и гражданского общества. Да? И это, может быть, это даже, ну, есть, конечно, у нас сильные криминалы, они, наверное, сами удивляются, сколько мало реакций от государства сталкивается, когда речь идет о репутации. Да? Государство вообще не помогает с плохим пиаром. Не вмешивается. Maybe there are things I didn't ask or didn't cover because I see Anastasia here, I see Alexander, my friend. So there is 2 more Ukrainian speaking experts on the migrant labor market in Sweden. And я кажу про те, що, можливо, поки я думаю над наступними питаннями, чи всі інші думають над наступними питаннями, у нас є ще 2 чудових учасники: Анастасія з Стокгольмського САК і Олександр Кісельов, який працював волонтером в Мальмівському САКу, а сам зараз закінчив магістерку з міграційних процесів і, здається, він в Упселі. Якщо вам є щось додати з того, що ми говорили, що я не встигла запитати. Анастасія, може ви себе представити теж? I'm just like presenting Anastasia and Alexander here on the floor. Так, доброго вечора. Я працюю адміністратором, перекладачем, менеджером з комунікації. Все, що кажете, і роблю. От, перекладала на українську і російську ці книжечки, які ми показували просто історії, які Пілє зібрав та записав шведською. От, дуже багато всього сьогодні обговорили. Я все слухала дорогою якраз додому з офісу. Якраз бачила, що Еміль залишився сидіти на нашій кухні, яку я от перед початком вебінару мала вже покидати. От, додати можна ще дуже багато всього, розумієте, до нас, ви бачили по фотографії, приходить дуже багато людей і, на жаль, кожного з присутніх на наших зборах це люди з проблемами. У нас майже не приходять люди без проблем, на жаль, і це такий собі показник, не дуже хороший, але ми намагаємося зробити так, щоб менше проблем було в людей і ринок праці в Швеції був краще. От. Тому, якщо буде цікаво, в нас є окрема презентація, власне, про профспілку, про проєкт, про якісь справи, які були закриті. Можна про це ще говорити, ще не один вебінар, і ще не 1 годину. Ні. Ну так, це коротко. Є дуже хороша стаття, конспект, презентація Анастасії теж на базі кер-проєктів, що таке загалом профспілки. Я ж кажу, що сьогодні ми зосередилися на специфіці шахрайства, складностей, так би мовити, але якщо є потреба зрозуміти на загал, і якщо у вас нема там проблем безпосередньо з якимись дуже низькооплачуваними роботами, але ви там, я не знаю, знайшли офісну роботу, де теж можуть бути порушення, не треба мати зовсім рожеві окуляри, але на загал зрозуміти, як це функціонує тут, тому що я теж сподіваюся, що профспілкова культура в Україні теж колись заквітне яскравим цвітом, але поки що от як приїжджав до нас Лінус у 2010 році, ми старалися, але не все сталося так, як хотілося. І про це може Олександр нам Кісельов додати, з чим він теж додавався, чи він зараз якось ще... Олександр, ти взагалі з нами, чи ти просто там готуєш десь? Ні, ти з нами, добре. Я з вами хочу піти готувати, але ви не закінчуєте. Вибач. Просто, може, скажи кілька слів про тебе, що ти досліджував, і яка зараз ситуація з мігрантами, з українськими мігрантами, з цим дослідженням, яких ти береш участь? З українськими мігрантами краще, бо за директивою працюють і знаходяться в Швеції, але в цілому, я займався дослідженням організації робітників-мігрантів, регулярних і нерегулярних на досвіді САК. І зараз я працюю в проєкті, де ми досліджуємо, в принципі, ці права на рівні всього Європейського Союзу. Як Анастасія сказала, додавати можна багато всього, але треба розуміти теж, можливо, різницю між САК в Стокгольмі і в регіонах. Бо в регіонах там ніхто не працює в регіонах, може там такі на 10-20% якийсь адміністратор. В регіонах SAC дає таку базу, через яку можна свої права
витребовувати. Але не значить, що там хтось буде за вас рішати. Там хтось може допомогти, але ну просто ця людина, можливо, більше знає про шведський ринок праці, але це не там якийсь там юрист і досвідчений перемовник, скоріш за все. Тобто ви будете разом, це буде увільне від роботи часу цієї людини, бо вони десь працюють. І дуже-дуже багато буде залежати від вас, чи зможете ви свої права дістати. В Стокгольмі це більше, по-моєму, на професійній базі організовано просто. Yes, there is one question from maybe Emil or Linus wanna comment. There is a question in Ukrainian if there was any cases of threats from employers to workers. Кажу, перекладаю, бо в чаті Наталія питає, можливо, Наталія, ви хочете голосом запитати, чи були випадки погроз від роботодавців працівникам? Yes, it has happened. Out of several hundred cases, there's been a handful where people were threatened, and there has also been incidents like somebody's car got their wheels stolen and so on, and we think it was the employer. The union officials never get threatened. Our general rule is that as soon as the union negotiate with the company, if they have done something severe, we say just block the employer, don't leave the talking to us. Because generally, if the union sends an official letter, a call for a meeting, the reflex of the affärists would be to call the member and say, stop the union, I pay you 10,000, or stop the union, or I'm gonna do this and that. And it's not in the interest of the worker, so record or don't talk to them. It's our general advice. Так, Еміль каже, що, да, звичайно, були ситуації погроз працівникам, крали колеса з машин, але ми зазвичай все ж таки але не було випадків, коли погрожували співробітникам і членам профспілок, представникам профспілок. Тобто саме тому ми і радимо документувати, але потім перемовини і розмови лишати на нас. Тому що коли роботодавцю приходить лист від просто співробітника, це одна справа. Тоді роботодавець може просто навіть відмахнутися. Але коли вже приходить лист від профспілки, або надходить дзвінок від профспілки, то дуже часто в таких випадках роботодавці вже намагаються якось відкупитися від співробітника і казати, типу, я тобі дам 10 тисяч, тільки забери профспілку від мене. Ну, тобто, щоб зупини діяльність профспілки, скажімо так. Такі, Еміль. There is a group of Chechen guys in Stockholm that hire their services to both employers and employees as wage collectors, and then they take a big percent of the wage. This is used by both employers and workers against each other. The threat is violence, and it is real. But some people think that this is a rebel thing, because as a worker you can hire them for only 50% of your wage debt. But the thing is that the companies always have more money and they can shift at any time. So if the company pays these mercenaries more, then they come to your apartment instead. And so that's a... Каже, що в Стокгольмі, наприклад, існує така практика, як є така група чеченців, яких можна найняти, які б допомогли вибити гроші з роботодавців. Насправді, ці групи чеченців, вони використовуються обома сторонами, як і погрози в бік роботодавця з вимогами виплатити зарплату, так і назад від роботодавців погрожують працівникам. І тут вони роблять це за плату, тобто за 50%, наприклад, вашого боргу по зарплаті. Вони його для вас виб'ють, буквально кажучи. Але тут треба враховувати небезпеки використання такої фізичної сили проти роботодавця, тому що роботодавця і в компанії будь-якої завжди буде більше грошей на використання такого ресурсу. І тут, тут треба бути обачнішим.
but you do have experience of blockages of the companies and more like direct action stuff. Yes. Like stopping the work of the companies until they pay the wages for the people employed. Я кажу, що але профспілка, наскільки я знаю, має історію, це не саботаж, це бойкотів і блокування кампаній, наприклад, коли профспілка, це так звані акції прямої дії, коли ти приходиш і в буквальному сенсі просто блокуєш вхід для співробітників всередину кампанії, вимагаючи від цієї кампанії виплати співробітникам грошей. It's good to know that the general public hate labor crime. They hate that migrants get exploited, and when migrants protest, people applaud it generally. They get a lot of support. Even though Sweden in many ways might be have problems with racism and xenophobia, when people get exploited at the labor market, everybody likes the protests. What do you mean, like the journalist, or like the general public, that if we go to a big construction site and say in megaphones people didn't get their wages, then the big companies, the bosses of the big companies, the other workers, the people on the street, they know about this problem, and I think it's good that you protest. Да, він каже, що загалом є підтримка загалу. Тобто вони розуміють, що коли мігранти вимагають своїх зарплат, це добре. Тобто ніхто не буде на вас ніби як засудливо дивитися, попри всі проблеми, які у нас все ще тут залишаються з расизмом, з неприйняттям мігрантів, але на загал люди розуміють важливість такої дії і будуть вас підтримувати скоріше, якщо ви вимагаєте виплат заробітних плат. Вот. Yes, we already 15 minutes past 7. У нас вже 7:15, тобто ми вже говоримо трошки довше. I think we covered a lot of topics today. I think it was quite intensive. It was very productive as well. Да, я кажу про те, що сьогодні була досить інтенсивна розмова, і тому я буду потрошку її, мабуть, закручувати, закінчувати. Я дуже всім дякую за розмову. І да, сьогодні так сталося, що я все ж таки вела якусь більш дискусію з нашими гостями, ніж відкривала до питань, бо завжди іноді таке буває, мені здається, що ти можеш не знати тих небезпек, які тебе чекають, коли ти заходиш на цей ринок праці. I'm saying that I'm very much grateful for everybody who are taking a little bit more time than expected, but it was very fruitful and very intense conversation, and today, despite the previous times, I took a bit more as a discussive panel and moderated it with our guest, Emil and Linus, because I feel that maybe the audience and the general people, it's sometimes harder to ask the question if you don't know the levels of danger that might wait for you there. So we have a bit more expertise discussion, but I hope it was still useful for all of us. And we know which door now to knock in the situation of problem, at least for recommendations and, as you said, instructions of better behavior, better strategy of behaving when your rights is violated, and how to prove it later and be paid or be refunded. Whatever. Я кажу, що я сподіваюся, що на загал ми сьогодні дуже інтенсивно поговорили, і у нас буде тепер матеріал, який ми будемо знати, по-перше, в які двері стукати в ситуації, коли є проблеми. І навіть якщо за нас не зможе стати профспілка точно зможе нам сказати, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, як краще документувати і як себе захистити. I think that today we've heard something real. For now, our guests are amazing. Natalka, you are amazing as well. This whole thing you've done today together with our guests, we finally got a real picture of what a trade union can do. Because all this theory
how cool trade unions are, and they may or may not help, and why you should or shouldn't be a member in a trade union. It was so far from reality whenever we talked about it with our participants during more than a year of working in the different projects with our Ukrainians and everything. And today we've seen these real examples of very real people who fight for the rights of people, no matter if they have documents or they don't. And yeah, I know I've said this word before, but it became real. Я думаю, ми сьогодні побачили справжню роботу профспілки. Ми сьогодні побачили те, що насправді відбувається. Вся та теоретична частина, про яку ми говорили, що профспілки, можливо, можуть захищати права, можуть або не можуть, треба або не треба ставати членами профспілки. Все це було чудово, але воно ніколи не давало цієї реальної картинки, ніколи не давало цього відчуття, для чого ці спілки, в принципі, що це не просто організації, в яких сидять люди і називають себе якось, чи вони збираються за інтересами. Сьогодні ми побачили неймовірних гостей, неймовірну Наталочку, неймовірну роботу разом, де вона змогла допомогти їм розповісти про цю реальність. Тобто сьогодні у мене було відчуття, власне, що ми могли б пощупати, що ці люди роблять, наскільки вони справді захищають права працівників, і наскільки це, знову ж таки, я це і англійською, і українською повторила декілька разів, наскільки це життєве, наскільки це реальність. Тобто ми сьогодні побачили щось справжнє, що стоїть за роботою профспілок, і за це я неймовірно вдячна. Thank you, everybody. Дякую дуже всім. Я спиняю запис, і запис буде викладено на Ютубі, я сподіваюся, протягом тижня. I'm stopping the recording, and I'm just saying that I'm gonna post this recording on YouTube, so feel free to refer to it if someone needs information in Ukrainian, more about Swedish market, and it will be on YouTube maybe in a week.